Бойові броньовані машини «Бредлі» повинні дати українцям можливість не лише прорвати лінію фронту, а й просуватися вперед, аби досягти своєї мети – витиснути росіян з української території, заявив у Києві сенатор США демократ Джек Рід. Він разом зі своїм колегою, незалежним сенатором Ангусом Кінгом, відвідав столицю України, де американські законодавці зустрілись, поміж інших, з президентом Зеленським. Сенатор Кінг, однак, зауважив, що надання машин «Бредлі» не означає, що Україні автоматично нададуть танки «Абрамс». За його словами, США та інші країни намагаються знайти потрібну комбінацію броньованої техніки, яку найбільш ефективно могли б використати українські збройні сили.